Новини 2015 в ефірі. Оксана Гнатишина у студії. Наші журналісти розкажуть про таке. Тарифи не спинити. У липні нові подорожчання. Люди готуються терпіти. Новий кордон з Росією як порятунок. Українці на нього готові скидати з грошима. Будувати нову країну за новими правилами. Львівщина буде першою реформувати міліцію. У новій країні з новими цінами, очікуючи кращого життя, українці отримали подорожчання. У червні зросла ціна за електроенергію. У Львові подорожчав проїзд. А з липня доведеться більше платити ще й за тепло та воду. Чи виправдане таке зростання цін, дізнавалася Марія Шепель. Подружжя Лещенків кілька днів тому приїхали до Львова з Луганська. Кажуть, хоч поки й не знають, як житимуть далі, радіють, що нарешті почуваються спокійно. Спочатку було страшно, що в нікуди і, ну, ми тут нікого не знаємо, ні знайомих, ні роботи, ні житла. Микола – спеціаліст комп'ютерних технологій. Каже, давно думали з дружиною покинути Схід, адже перспективи розвитку там немає. В Луганську дуже різно люди живуть. Є і такі хороми, є і дуже бідно. От, а ми, ну, так, не голодували. От, було що їсти, ну, жили на зйомній квартирі, бо свою купити це щось поза межами наших зарплат. Зростання цін засмучує сім'ю, адже на руках кількамісячний малюк, а роботи Микола поки що не знайшов. Ще не шукав роботи, я вважаю, що спочатку потрібно десь оселитися. Як тільки ми поселимось, то буду шукати роботу. Сьогодні ми їздили, дивились квартиру, він нам знайшов. Для Львова це, вважаю, нереально дешево зараз. 1600. Однокімнатна. Ціна оренди низька, а от за комунальні послуги подружжю доведеться платити більше, аніж зазвичай. У травні подорожчав газ, у червні – світло, а з липня майже на 40% більше доведеться платити за воду. Економіст Ростислав Слав'юк каже, тенденція зростання цін зберігатиметься в Україні рік, а то й два. Одна ціна зростає, починає тягнути другу. Наприклад, зросте, умовно кажучи, там пальне потягне ціну на хліб, зросте електроенергія потягне ціну на хліб. Зросте, скажімо, газ, потягне ціну на хліб. Ну, умовно, якщо брати так. Тому логіка така, що ріст цін на одні якісь показники, там на якісь товари чи на послуги, починає тягнути інші. Це є біда. Заступник декана економічного факультету Франкового вишу Володимир Харко пояснює, зростання цін зумовили кредити від МВФ та й загалом про європейська політика України. Кредитори, звичайно, хочуть, щоб система економіки, уклад, відповідав європейським. І, звичайно, кожен, хто виїжджає за кордон, він зразу помічає, що, наприклад, тарифи на перевезення там значно вищі, ніж у Львові, навіть на ті самі міські перевезення, так? На електротранспорт. І це стосується в тому числі і комунальних тарифів. Тобто там є значна частка зарплати і оплата праці там достатньо висока. Експерти визнають, цей рік для українців буде важким, адже ціни ростуть, а зарплата – ні. В уряді досі не вирішили, як будуть компенсовувати витрати громадянам, хоча економісти кажуть, вимагати в чиновників нема чого, адже держказна порожня. Марія Шепель, Марта Іванова, Олег Возний, Віктор Сембратович. Новини 2015, Другий телеканал. Ще один клопіт, який турбує нас більше, аніж ціни – це бойові дії на Сході. Вони можуть тривати довго. І поки між Україною та Росією не виросте мур у кілька метрів заввишки, ситуація навряд чи зміниться. Протяжність українсько-російського кордону – 2000 кілометрів. Проте не всюди ця лінія захищена охороною. Чому потрібно будувати мур поміж двома країнами – далі у сюжеті. Це відео відчайдушного бою українських прикордонників в Луганську. Стрілянина тривала понад 15 годин. Бойовики з Росії розбили вщент прикордонну заставу. Відстрілювалися тоді прикордонники з Галичини. Тепер вони захищають східні, умовні ворота країни. Луганські вартові давно втекли. В суботу зі східного кордону повертається більше 300 прикордонників, які два місяці тому назад у складі мотоманеврної групи були відправлені на кордон з Росією. В суботу якраз вони повертаються, на заміну виїжджає група, ще одна виїжджає, це більше 500 осіб. Повернулися прикордонники, які приймали участь, вони раніше повернулися в обороні Луганського прикордонного зону, який всі знають.
прикордонні відділи, які були напади бойовиків, російських бойовиків, також захищали. Зараз склалася така ситуація, що на кордоні з Росією чимала кількість прикордонників, які були місцеві, вони, так би мовити, відмовляються служити. З Росії до України щодня їдуть бойовики на КАМАЗах, БТРах, а тепер навіть на танках. Дві машини начебто вже бачили у селі Сніжному. 2000 кілометрів лінії між Україною та Росією навіть не відгороджені парканом. Ліс та поле, 7 КПП в Луганській області Україна закрила. Там наші кордони зараз повністю контролюють бойовики. Кордон східний, він фактично був в декількох місцях позначений, умовно. Наскільки ви знаєте, Росія не ратифікувала міждержавний договір і не визнала кордонів між Україною та з Росією. Тому фактично він є такий умовний, щоб ви зрозуміли. Саме найбільше притяжність, щоб ви зрозуміли, притяжність кордону з Росією – це є більше 2000 кілометрів. У соцмережах українці вже готові збирати кошти і вимагають від влади терміново будувати високий мур між Україною та Росією на кшталт того, який відгородив Ізраїль від Палестини. Але захистити землю можна вже і дешевше. Експертів дивує, чому влада досі цього не зробила. Що значить перекрити? Кажуть, можемо, не можемо. Ну, де ми не можемо, ми можемо просто замінувати. Це перше питання. Друге питання. У нас спеціалізована структура, яка охороняє кордон, називається Державна прикордонна служба. Раніше це вони називалися прикордонні війська. Так от, Державна прикордонна служба і прикордонні війська – це різні трішки інституції. Тому що Державна прикордонна служба відповідає за охорону кордону. Що стосується оборони, у них навіть такого озброєння немає. Ну, у них автомати, пістолети, кулемети, вже, у них вже важкого озброєння немає. Треба закривати кордон. По-різному можна робити. Ну, наприклад, дивіться, в Луганській області до цього часу не прорили рів, так званий протитанковий. Ну, протитанковий рів – це 2 метри в глибину, 4 в ширину. Його немає. З якої причини немає? Нова китайська стіна між Україною та Росією може стати запорукою миру, а введення візового режиму допоможе стримати потік чеченських бойовиків. А коштувати це буде в рази дешевше, аніж вести роками затяжні кровопролитні бої на своїй території. Ірина Матвій, Віктор Сембратович, новини 2015, Другий телеканал. Отак, коли луганчани втікають, львівські прикордонники тримають оборону до останнього. Сміливість і відданість наших хлопців вселяє віру, що з ними збудуємо краще майбутнє. Такі кадри шукатимемо і для міліції. Львівщина погодилась стати першим базовим регіоном для нововведень в правоохоронних органах. Як саме мінятиметься міліція, буде спостерігати громадськість. Для цього в області навіть створили спеціальну наглядову раду. Програм для реформ також є безліч. Проблема лише, яку вибрати. Яких змін в правоохоронних органах слід чекати вже зовсім скоро – далі у нашому сюжеті. Роман Баховський – той міліціонер, який написав рапорт на звільнення після перших кривавих подій на Майдані в листопаді. Написав і поїхав на барикади, там був справді з народом. Сьогодні ще поки екс-правоохоронець хоче повернутися в міліцейські лави, але не з порожніми руками, а з власним пакетом реформ. Реформи Роман Баховський пропонує майже за грузинським сценарієм, де зміни в міліції відбулись радикально, глобально і швидко. Хоч в Україні, зізнається, зокрема у Львівській області, на подібний стрімкий результат сподіватися не варто, але починати міняти систему треба вже сьогодні і починати з кадрової політики. Кадрова політика – це не просто призначення, перепризначення чи ще якісь процеси. Тобто це є глобальні речі, які, в це входить і формування мотивації, і формування корпоративної культури, і формування нової ідеології, нової моделі цінностей серед особового складу. Ще одні реформувальники – громадська наглядова рада – з'явилася на Львівщині кілька місяців тому. Серед її членів – журналісти, правозахисники та прості львів'яни. Наглядова рада – так званий міст між народом та міліцією, розповідає пані Наталя, який перш за все буде контролювати зміни в правоохоронних органах. Зміни вже погоджені з головними міліціонерами області, і країни залишилося їх впровадити в життя.
це є децентралізація, так, тобто це є знищення взагалі будь-якої корупції, так, і це є впровадження адекватної системи вимірювання ефективності роботи правоохоронців. Тобто це є якісь такі от основні речі. Але звичайно, що починатися все має насправді з аудиту, так, для того, щоб ми бачили реальну картину, як вона виглядає. Далі мають відбутися структурні зміни, і зміни структурні перш за все в плані фінансування. На нову міліцію вже чекають і прості львів'яни, які певні, що лише кадрових змін у реформах замало, радять ламати цілу систему. Я думаю, що реформування нашого Міністерства внутрішніх справ має відбуватися за зразком європейських країн демократичних, які досягнули найбільших успіхів демократії. Ну і повна люстрація. І через детектор брехні мають перейти вплоть до середньої ланки всі працівники. Потрібно і кардинально, тому що не так давно, як закінчився Майдан, але я особисто на досвіді своїх друзів переконалася, що в суддівській системі не помінялось нічого. Система, вона наскільки вже прогнила, я рахую, що те, від самого верхнього до десь так, ну, до лейтенанта. От. Так приблизно. Потрібно міняти людей. Кардинально. На протязі 10 років я вважаю, що ті, що були при владі, вони нічого не зроблять доброго для нашої держави. Молодь потрібно. Наскільки молодим і новим буде склад міліції після низки реформ, спрогнозувати важко, як і те, скільки років нам потрібно для змін серед правоохоронців. Та головне, кажуть експерти, що Львівщина уже стала першим регіоном в Україні, де міліція погодилася змінюватися під пильним оком народу. Мар'яна Підковська, Марта Іванова, Олег Возний та Віктор Сембратович. Новини 2015. Другий телеканал. І в продовження теми у нашій студії Валерій Середа, виконуючий обов'язки ректора Львівського державного університету внутрішніх справ. Я вас вітаю, дякую, що завітали до нас. Перше запитання, з чого, на вашу думку, треба все-таки починати реформувати міліцію? Я вважаю, що в першу чергу це почати з чіткого визначення потреби і функції такої державної структури, як органи внутрішніх справ, завершуючи повноваженнями, обов'язками і правами простого міліціонера. Щоб вони повинні бути прості і чіткі і гарантувати безпеку як працівників органів безпеки, так і господарства. Зараз це не чітко прописано. Дуже багато, по-перше, різних функцій в міліції, які не повинні би бути в такому органі. Вони є свого роду публічними. Нарікають на корупцію в правоохоронних органах. Як можна її викорінити? Якими методами? Зарплати високі? Підняти зарплати? Перше, викорінити шляхом усунення тих можливостей займатися корупцією, тобто забрати ці функції, які не притаманні міліції. Міліції забрати ті обов'язки, які покладені на них, можна сказати, зайві, які дають можливість і повноваження, які дають займатися можливість корупцією, так роблять у всьому світі. Що стосується зарплати, ви запитаєте любого поліцейського у світі, він ніколи не скаже, що він отримує велику зарплату. Зарплата повинна бути достатньою. Зрозуміло. Грузинський сценарій ми маємо. Зараз всі намагаються його дотриматись, коли всі правоохоронні органи, всі працівники звільняються і набираються нові, так? Чи реально в Україні такий сценарій? Ну, вся справа в тому, грузинський сценарій чомусь у нашому суспільстві так пішов свого роду як міф. Про це навіть сказав був і тобто було трішки інакше, Грузії. Так? Було трішки інакше. 100% звільнення правоохоронців в Грузії не було. Це вже на сьогоднішній день визнано, і хочу сказати, що колишній президент Саакашвілі про це сам неодноразово казав. Там була чітка проведена фільтрація працівників органів внутрішніх справ. Різними шляхами. Це шляхом тестування, в першу чергу, були відсіяні особи, які заплямували себе в чомусь, про яких була чітка інформація про їхню злочинну діяльність чи корупційну діяльність. Друге, було проведено вивчення профпридатності працівників, які є, це шляхом і профтестувань, і так само було частину відсіяно. Ну, а третя частина відпала сама, коли вони залишилися служити в правоохоронних органах, і були створені такі умови, де неможливо було вже займатися корупцією, хабарництвом. Одні були, попалися на цьому, їх було притягнуто до відповідальності. Інші, самі розуміючи, що вони не можуть жити без корупції, хабарництва, вони пішли з поліції, так як там цього не було. Гаразд, така модель підходить Україні, чи, можливо, інші світові практики нам краще? Можливо, ви можете якісь аналогії провести, порівняти, запропонувати? Ну, інші світові практики, вони і були введені якраз в грузинський варіант свого роду, і воно спрацювало.
І по сьогоднішній день, навіть при зміні президента, недавно у нас була конференція, де були представники Грузії, вони сказали, що в ці роки, в ці часи було піднято досить серйозно імідж поліції. На рахунок інших моделей, ну, скажімо так, є хороші моделі. Наприклад, візьмемо німецьку модель, досить хороша модель, яка би могла до нас підходити, наближена. Це Польща, ближчі наші сусіди, так само вони і ментально. Трішки коротко можна там, яким чином, до прикладу, Польща? Ну, Польща багато по самій системі, так само там дуже багато треба вживати заходів. Але я хочу загалом вам сказати, що жодна із моделей світу, не є досконалою. Вона не є, ну, досконалості ніколи немає межі. Вона не є, жодна модель така, щоб ми от взяли її і цілком імплантували для нас. Треба підлаштовувати під наші. Так. Це нереально. Нам потрібно взяти з цих моделей, вивчити краще. І багато чого у нас є теж хорошого, перевіреного руками. Ми не повинні це відкидати. Бо якщо ми це відкинемо, ні одна модель працювати в нас не буде. Ми повинні зробити свою хорошу модель. І ми це можемо, і є напрацювання по цьому. Лише їх треба впроваджувати. Гаразд, як ви ставитесь до контролю громадськості? Чи він необхідний? Як має виглядати контроль громадськості? Це позитивно, однозначно. І у нас на Львівщині, як, напевно, ні в одному регіоні, це спрацьовує. І ми це бачимо. І це одне, я рахую, із шляхів, вже, яке ми здійснили на Львівщині реформування. Я дякую за розмову Валерію Середі, який є виконуючим обов'язків ректора Львівського державного університету внутрішніх справ. До зустрічі. Сподіваємось, нова реформована міліція наведе порядок у місті, і роботи, схоже, у неї буде немало. Одна з них – жебрацтво як бізнес. У літній час він особливо активізується. Жебраки створюють проблеми для ресторанів, розрахованих на туристів. Засмучують вони і місцевих жителів. Про це далі у сюжеті. Заробіток жебрацтвом не потребує спеціального навчання чи особливих знань. Головне – правильний підхід, якомога більше жалісливих слів, а ще краще – дитина на руках або собака. Просити гроші з чотирилапим улюбленцем на руках – європейська тенденція, яку сьогодні перейняли і в Україні, зокрема у Львові. Так звані жебраки працюють всюди – біля церков, ресторанів та кав'ярень, біля ринків і просто на вулиці. Найгірше те, що через надмірну кількість спекулянтів люди зневірюються і часто проходять повз тих, кому справді потрібна допомога. Популярним сьогодні є вид жебрацтва, коли за гроші пропонується символічний презент. На площі ринок до людей підходить бідака та пропонує в обмін на кілька гривень картину власного виконання. Ми змилосердилися над бідняком та за 3 гривні отримали ксерокс. Такий в найближчій канцелярії коштує 30 копійок. На зображенні – сам автор на фоні оперного театру. Бідкається, їсти немає що. Заробити на хліб таким чином стає все важче. Офіціанти ресторанів скаржаться на інше. Жебраків, які відлякують туристів, доводиться проганяти. Дуже часто приходять, хотілося б, щоб якось з цим боролися, особливо цигани. Це дуже неприємно, їх дуже важко вигнати. Була така ситуація, коли взагалі дівчинка сиділа з мамою, їла, підійшла людина, вона настільки злякалася. Вона взагалі втекла, мама за нею біжала. Дуже було важко прогнати цю людину. Львів'яни вважають, що проблема жебрацтва у місті сьогодні є серйозною, і боротися в першу чергу потрібно з її причинами. У цьому надії покладають вже на нову владу. Якщо зараз, дай Бог, щось в нашій країні стабілізується, дякуючи новому президенту, і цей, ну, з часом, може, рік-два, я думаю, що менше буде людей, тих, яких просять. Ну, треба, щоб була якась гідна зарплата, гідна робота, і тоді буде менше того. Ну, але маємо те, що маємо. Кажуть, хто справді потребує грошей, щоб вижити, а для кого це бізнес, розрізнити важко. Методи розпізнавання у кожного різні. Шосте чуття оце підказує. Але ну, я думаю, що помиляємося дуже багато разів, помиляємося, даємо не тим, кому треба. Але що зробиш? Туристка Світлана приїхала з Одеси. Каже, львівські жебраки її не відлякують і картину міста не псують. Проте викликають почуття жалю. Мне жаль видеть этих людей, и я понимаю, что им нужно помогать. Конечно же, я всегда могу что-то дать, но это не то, что им нужно, не то, что нужно нам. И я думаю, что город будет выглядеть лучше, если кто-то, депутаты, кто-то из, ну, сильные мира сего помогут им. Нужно что-то организовать для этих людей.
хто має боротися з проблемою жебрацтва у Львові, не можуть відповісти ні міліція, ні міська рада. Львів'ян закликають покладатися на власну обачність та змиритися з тим, що Львів став по-справжньому європейським містом з великою кількістю жебраків та туристів. Юлія Осьмак, Юрій Руденко. Новини 2015. Другий телеканал. До зустрічі на другому телеканалі. Це все на сьогодні. Побачимось, почуємось, тримаємось.